влада готується до нових заходів. Можливо, вони будуть силовими. Опозиція ж вирішила розгорнути географію заходів як в Києві, так і по всіх населених пунктах України. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, завіту весню і шиню жизни, що всюди єси все наповняєш, сам мені в життя подарю, прийди вселися в нас, і очисти нас від усяк нескверни, і спаси твої душі наші. Серед нас є багато учасників вчорашніх подій в Києві. Я зараз хочу надати їм слово, тож запрошую до цього мікрофона депутата Львівської обласної ради Ігоря Кийського. Вчора, позавчора був в Києві, був у Львові на Майданах, сьогодні має бути честь тут разом з вами. Перш за все хочу подякувати вам за вашу справжню громадянську позицію, всім тим, хто тут є, хто духом, хто серцем з тими людьми, які сьогодні там. То духом і серцем з тими дітьми, яких бив жорстокий чобіт Беркуту. Адже ви, напевно, всі бачили ті кадри, їх неможливо не забути. І на ялинці, яка стоїть на Майдані, там дуже чітко і ярко написано, що таке не забувається. Студенти не забувають крові. Ми не закликаємо змивати кров'ю те, що твори чобіт цього беркутівця, цього ворога України, який сьогодні сидить при владі. І тому скандування на Майдані «Банду геть», воно чітко усвідомлює душі тих людей, які знають і вірять, що скоро не буде цих людей при владі. І я думаю, що кожен, хто сьогодні є тут, він думає за майбутнє своїх дітей, за майбутнє своєї країни. Адже неможливо сьогодні в такий час спокійно бути і спокійно десь сидіти на кухні чи перед телевізором, дивитися якісь серіали. Тому що сьогодні частина бродівців, які мерзнуть там на Майдані, вони, напевно, не пішли за тільки своє майбутнє, вони пішли за майбутнє наше, вони пішли за майбутнє тих дітей, які скоро стануть на наші місця. І тому зараз у багатьох, напевно, питання, що далі. Далі справді тяжко. Тяжко, тому що не видно чіткого, можливо, плану дій. Але є одне лише призив до всіх. Треба нам бути там. І тому я сьогодні звертаюся до всіх, хто може, хто ще не був, чия родина, хто може десь далеко, нам треба їхати. Ми скоро за день, за два знов їдемо туди, щоб, не дай Бог, цей Майдан не загас. Тому що все рівно вже назад вороття нема. Є дві сторони медалі, або ми виграємо, або ми програємо. Але ми програти не можемо, тому що з нами правда, з нами Бог. І ми думаємо таке і надіємося, що Україна вступить в Євросоюз, і ми заживемо в новій прекрасній країні. Слава Україні! Я вчора мав телефонну розмову з своїм давнім другом, колишнім народним депутатом. Тиждень тому ми тут в барі Галич пили каву, і я його запитав, що думаєш, яке буде продовження? Він каже, нічого не буде. Я вчора питаю, ну що? Каже, я помилявся. Я горжуся своїм народом, який повстав. Каже, можу лише сказати, що сьогодні в Києві, бо я вчора був в Києві, як писав поет Олег Ойжич, стає одна зрозуміла мета. Треба перемагати. Отже, я думаю, перемога буде за нами. Я тішуся з того, що сьогодні всі політичні партії опозиції бачать ту єдину мету. Вже сьогодні нема окремо той, окремо той, окремо той. Всіх одна мета. Тож я запрошую до слова
Лесю Кайдан. Дорогі краяни, хочу звернутися до вас і розпочати свій виступ словами Івана Франка. Народи мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжу, людським недугом, наче струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу. Я думаю, під цими словами може підписатися сьогодні кожен з нас тут присутніх і тих, хто стоїть по всій Україні. Замість Мойсея, на якого чекає вже давно Україна, який має привести свій народ до благодатного життя, ми маємо бандитську владу. Господь дає нам останній шанс. Або сьогодні, або ніколи. Це не один вже сьогодні говорив з цього Майдану і з усіх Майданів України, але ми мусимо щось робити. І от сьогодні, прийшовши на цей Майдан, чуємо слова зневіри. Все, край, крапка. Не відправили відставку вчора уряд, ні на що більше надіятися. Люди добрі, прошу вас, благаю, не здавайтеся. Ми маємо цей шанс і ми його використаємо. Але що ми можемо зробити тут на місцях? Я звертаюся до представників координаційного комітету і думаю, що мене підтримують усі. Замість того, щоб виходили сьогодні сюди, на Майдан, горстка отих людей, хоча схиляю голову перед вами за те, що знайшли час і прийшли сьогодні, вчора і позавчора, і хтось уже другий тиждень мерзне на Майданах України. В Бродах живе населення близько 25 тисяч. Нас збирається тут не більше 500 чоловік. Де всі? Шановні підприємці, звертаюся до вас, замкніть свої крамниці, виведіть своїх продавців у швейну фабрику «Укон». Чому ви не виходите? Вас багато. Ресторани, магазини, всі підприємства, всі грошей ми не заробимо. Та нарешті треба проявити якусь свою громадянську позицію і мати національний хребет. Якщо не ми, то хто? Дайте мені відповідь на це питання. І тому я прошу координаційний комітет, бодай один день, оголосити годину нашого страйку, бродівського страйку, щоб зупинилися усі організації, всі підприємства. І ми, бодай, в такий спосіб проявили свою ментальність українця. Не можна мовчати, не сидімо на місцях. Як поїхати до Києва, не усім випадає нагода. Так складаються іноді обставини. Але ми можемо робити щось і тут. І вернуся ще до одної старої наболілої теми. Нещодавно на цьому Майдані стояв пан Кобялковський, який панічно в руках м'яв якийсь папірець, і всі стояли в очікуванні того, що він вийде і скаже: «Каюся, люди добрі, розпускаю регіональну партію у нашому регіоні». Цього не сталося. Він виявився припусним а от того президента, не знаю, чийого і якого. У нього теж є шанс вийти сюди, покаятися, поки не пізно, як зробили це регіональні партії у інших районах нашої області і по всій Україні. І я думаю, що народ спробує його зрозуміти. Їм ще жити в цьому місті? Ганьба регіоналам! Виступати не вмію перший раз. Виступаю, скажу коротко, щоб ви не мерзли, тому що сам відчув щось таке. Забігаючи вперед, збираюся ще раз їхати, думаю, що через 2-3 дні обов'язково буду знову на Майдані. Що хочу передати? Майдан – то нібито клаптик свободи української, тому що ті барикади, якими забарикадувались люди, і, на жаль, що переважно Західної України там люди знаходяться. Але там лунає тільки українська мова, тільки українські пісні. І заходячи за барикади, починаєш розуміти, що там, в принципі, далі вже не Україна. Хоча це наша територія, і тих людей треба переконувати. Дуже багато моїх друзів, як, на жаль, сидять по магазинах, по крамницях, по роботах. В кращому випадку вийшли в неділю. І дуже прикро. Я скажу так. Перемогти Беркут може тільки наша спільна віра в перемогу. Не треба тут вагатись, не треба сидіти вдома і думати, а люди там постоять на Майдані, померзнуть і розійдуться. Вони там налаштовані так, що ніхто не розійдеться. Вони підуть додому, погріються день-два і повертаються всі. І хотілося б побажати і відчути, що ви теж хочете бути там.
наше століття принесло великі випробування не тільки українському народу, а й світовій громадськості. Ви були свідками, як з всіх сторін, чи то африканської весни, чи це європейських країн, надходили звістки про мітинги, про протести і все інше, що діється сьогодні в світі. Народ постає, народ не хоче жити в тоталітарних режимах. Народ сьогодні хоче бути вільним, хоче чути слово правди, хоче жити так, як подобає жити сьогодні вільній, простій людині. Звичайно, для нас, українців, цей період нашої незалежності, він характерний і піднесенням великим патріотичним, і характерний великими розчаруваннями, які ми з вами теж переживаємо. Але віра в націю, віра в її силу, віра в те, що ми переможемо, вона і сьогодні збирає нас сюди. Вона збирає для того, щоб вибороти для своїх дітей, внуків, правнуків кращу долю. Я думаю, що вони заслуговують, тому що за волю України пролито стільки крові, віддано стільки жертв, що не порівняєш з жодною нацією світу. І тому я думаю, що ми все будемо робити для того, щоб оці жертви не пішли марно, не розвіялися, як марево по світу. Ми, як ідентифікований український народ, будемо стояти на своєму. Я хотів би сьогодні ще звернути увагу вашу, шановні краяни, на те, що кожен із вас іде до телевізора, слухає радіо, бере в руки газету, і для кожного зараз цікаво, що ж робиться в світі, що робиться на Майдані, що робиться в інших містах. І мені дуже приємно, і я хочу, щоб всі ви підтримали в цьому відношенні той прогресивний журналістський корпус, який сьогодні доносить до вас оцю правду, яка твориться на Майдані, яка твориться повсюдно по нашій Україні. Звідки ми б знали оці злочинні дії Беркута, звідки ми знали інші побиття наших людей, якщо б не журналісти? 40 чоловік на сьогоднішній день серед журналістів є постраждали, побиті, лежать в лікарнях, в тому числі і журналісти іноземних засобів масової інформації. Це той передовий загін, який дійсно хоче донести до вас правду про те, що діється. Я хотів би звернутися до учасників Майдану, та й до вас, шановні вільщани. Сміливіше звертайтеся в засоби масової інформації. Давайте свої думки, давайте свої пропозиції, давайте в кінці кінців поради для того, щоб було легше і координаційному комітету працювати, щоб було легше розуміти сутність наших людей. На Майдані під Кабміном так, як в вулику гуде. України юна зміна за Європу бій веде. Піднялися мільйони, долю неньки захистить. Та ось Беркута загони пішли кров людей пролить. Пішли в рух дубінки, ноги, газ і Беркута щити. Схаменись! Побійся Бога! Боже, правду захисти! Щоб народ весь України без брехні повіки жив! Щоб дубинки без причини палач більше не примінив! Плачуть діти, батько, мати! Ну а вас хто народив? Будуть всіх вас проклинати, злобу біс
у вас селив. Та злі сили не злякають, йди в щасливе майбуття. У Європу всі бажають долі кращого життя. Я зараз хочу звернутися до всієї молоді Бріщини. Вставаймо, відстоюємо свої права, адже наше майбутнє в наших руках. Слава Україні! А я ще хочу побажати нашій молоді, щоб вона таки була проукраїнською. Не слухала цю московську попсу всяку розмаїту. І танцювала під українську музику. І правдивою, щирою любові їм, нашим дітям, до нашої України. Пісня так називається «Я віддаю тобі любов». Я з тобою.